Пригожин хоче піти з України і обміняти її на Африку. Що сталося? Та чи відпустить Кремль? Яка чорна кішка пробігла між Путіним та його колишнім кухарем? Всім привіт, друзі! Мене звати Юрій Бібік і це 12 хвилин. Перш ніж почну розповідати про бойового кухаря, лайкніть це відео. Авансом. Я на 99% упевнений, що ви не пожалкуєте. І, звісно, підпишіться на наш YouTube-канал «Фабрика новин». Що, почнемо? Він хотів не залишити каменя на камені від українських прекрасних міст. А ще вбивати, вбивати і ще раз безкарно вбивати. Але щось у путінського м'ясника Пригожина пішло не так. Пачовнити. То не дають боєприпаси, то заборонили набирати зеків, то Збройні сили України готуються атакувати з флангів у Бахмуті. Шойгу, помоги! Я так не граю. Євгеній, що з лицом? А зараз він говорить не про те, що дайте нам снаряди. Он говорит, приведите войска и защитите наши фланги. Да, это кто понимает там. Я не понимаю в военном деле, но мне на карте показали, как что будет. И это уже вопрос, что их просто уничтожить могут. В нашем смысле. Окружить этих ЧВКшников могут. То есть это уже реальная угроза, это не игра. Игра была со снарядами, может быть. А здесь игры нет, здесь, по-моему, все правда. Если не будет сейчас в ближайшее время этот фланг прикрыт россиянами, то Пригожину остается уходить. Он долго не может находиться в таком зависшем состоянии. То есть они сейчас, пока еще наступая, удерживают наше наступательное действие. Мы ждем, пока они выдохнутся. Но как только он перестанет наступать, ему придется сворачиваться и уходить. Ну, вряд ли это до границы с Россией. А вот агенция Bloomberg, например, вважає, що не навряд чи, а точно. І побіжить Пригожин далі за український кордон. Йому Україна не цікава вже. Важко тут. Тепер він хоче, як раніше, зі своїми найманцями тероризувати вже Африку. У нього 7 стран там в Африці є своїх. Він торговець з чорним золотом, так сказати. Ну, чорним золотом, правда, не так, як раніше чорним золотом раби вважались. А сьогодні чорне золото – це золото, добуваємо нелегальним способом. Так от він добуває в Центральноафриканській Республіці золото нелегальним способом, в Анголі – алмази, а ще щось там в Малі добуває, не знаю, що у них там є, не пам'ятаю. Вот. І це тільки частина його активності. То, что он решил заняться политикой, войной в Украине, он всегда может поехать в Африку и заниматься своими делами. Это не конец его, конечно. Это может быть концом его влияния на этом фронте, вот так сказать. Спостерігаємо захід зірки Пригожина. Він, може, і захоче поїхати до Африки, але хто ж його відпустить? Тим паче, святе місце порожнім не буває. А там, де гроші, для росіян те й місце і святе. Так що м'ясна тактика вагнерівців наймовірніше продовжиться і далі. Я не думаю, что Пригожин так быстро сможет свернуть ЧВК «Вагнер» и что они отступят от Бахмута. Но то, что у них страдает очень сильная логистика и то, что Министерство обороны России не поддерживает ЧВК «Вагнер», это очевидно. Они не получают уже то вооружение, которое они получали раньше, не получают снабжение, которое они получали раньше. Им не дают снабжения для того, чтобы они вновь вербовали новых рекрутов. Сколько месяцев уже Бахмут? 7 месяцев. Ну, нифига себе. Получается, что, чем вы гордите? Про какие 70% рассказать? 7 месяцев? Ну, это, понимаете, та же история, как Северодонец. О, если Северодонец пойдет, мы до Польши дойдем, как говорил Кадыров. Прямая цитата. Ну, вы взяли или сейчас взяли. И куда вы дошли? До Бахмута? Где вы 7 месяцев пытаетесь перебахнуть взять. Я не знаю, кто-то посчитал, что для того, чтобы такими темпами дойти до Києва, надо 100 лет. Але чи буде з ким воювати Пригожину? Американський інститут вивчення війни з'ясував, що ПВК «Вагнер» може втратити більшу частину своїх найманців-в'язнів у найближчі тижні, оскільки у них закінчуються 6-місячні військові контракти. Не так, як у тих в чорних пакетах, що загинули в Україні, і про яких Пригожин колись там іронізував. Цим пощастило дійсно більше. Але як колишньому путінському кухару пояснювати свої невдачі? Адже він відчуває, на нього зараз повністю звісять усіх собак. У провалі на Бахмутському напрямку його вороги – російський міністр оборони Шойгу і начальник генштабу Герасимов – звинуватять його. І як буде він виправдовуватися? І от ці великі воїни, от закінчується війна, допустимо, так чи інакше, і от їх випускають на гражданку, і вони оказуються в крупних російських городах. Вы понимаете, какой там будет уровень насилия после того, как масса таких военнослужащих окажутся демобилизованы, и они поедут в крупные города. Но они же не в деревни поедут.
отпуск. Понятно, что их нельзя туда пускать. А если понятно, что их нельзя туда пускать, куда же их девать? От них будут избавляться. Их будут посылать на убой. Но это же очевидно любому человеку, который немножко хотя бы изучал историю. Воюєш, тобі здається, що ти великий полководець. Ти мариш про блискучу політичну кар'єру. А потім бац, і розумієш, що у життя на тебе інші плани. А якби Пригожин вчив історію? Але, скоріше за все, на цю науку у спортивному інтернаті, який закінчив юний Євгеній у 77-му році, ставку не робили. Однак життя дало йому другий шанс. Відправило Пригожина до в'язниці. Купа часу. Сиди, лежи, читай, вивчай, розумнішай. На тобі додатково 11 років усамітнення. Наздоганяй все, що в школі повз тебе пройшло. Але ж, Женя, тим, хто з ним сидів, є що задати. Пригожин – це обіжений, який мав своє місце, і знав своє місце, і согласився зі своїм місцем. А тепер ви, ті, хто йдете в це ЧВК «Вагнер», ви становитесь під флаг і... То есть вами руководит и командует пи***. Вы уравниваете себя с пи***. Даже не то, что уравниваете, вы просто становитесь ниже пи***. А от вчився б, можливо, кандидатську захистив. А так вийшов в 90-му і хот-доги почав продавати. І от життя Євгенія довело до того, що він у його паралельному світі, очолюючи зграю асоціальних маргіналів, десь на сході України воює проти західного світу і усіх тих, кого тільки може вмістити його хвора уява. Однак я не знаю, що саме сталося, але постукали зі світу реального. І тут Пригожин прозрів. Усупереч основним пропагандистським наративам заявив, що росіяни з НАТО не воюють. І не бачать тут нацистів. Проти вагнерівців лише озброєні українці. Повар пішов проти царя? Про трезвіння розуму або чергова заплутана гра. Що це? Публічні заяви, особисті звернення до Володимира Зеленського у соцмережах. Невже Пригожин таким чином хоче переманити на свою сторону агресивний російський електорат, якому не подобається, як веде війну в Україні російські Міноборони? Польовий командир бачить себе у політиці чи як? Російський соціальний ліфт вже стільки років не ремонтували, що такі як Пригожин у ньому або застрягають, або навіть троси можуть не витримати, і тоді... Круте піке. Естественно, что на Пригожина, что на Шойгу, что на любого другого чиновника или какого-то более-менее влиятельного человека в России есть папка. Толстенная папка с уголовными делами. И на Евгения Пригожина там такие пестрые статьи. Он прекрасно знает, что по щелчку из Кремля его закроют. Как информационно, так и физически. Тоді залишається два варианти. Або Пригожин пішов в ва-банк, або він... Путинська приманка, яку диктатор закидає, аби ловити зрадників. Хто зараз побіжить до Пригожину о чому-то договарюватися, говорить, що Міноборони не такі, як на самом деле, він покиває головою, а потім по своєму якомусь каналу виділеної зв'язки позвонить, куди треба, і скаже, а от там неблагонадежне. Не забувайте, що в Росії всі пишуть доноси. Усі пишуть доноси. Та всі маріонетки російської влади. А тому наймовірніше, Африка Пригожину не світить. Адже кремлівське оточення Путіна вже не відпустить його зі свого гачка. А як думаєте ви, друзі, навіщо Пригожин грає свою гру і навіщо робить публічні заяви, які часто протирічать офіційній російській пропаганді? Напишіть просто зараз ваше бачення в коментарях. Всі прочитаю. Дуже цікаво знати. Правда. Зустрінемось.